Пані Любов із Краматорська в Ужгород приїхала нещодавно. Жінка досі налякана, просить не показувати її обличчя, адже стала свідком ракетного обстрілу залізнодорожнього вокзалу у рідному місті. Ми тільки зайшли в саме це приміщення, вовнутрі, і одна ракета прилетіла, почала тут. Все почало взриватися, стекла сипятся, а стекла так вверху, на маленькі кусочки. Забіжав парень. Мы кто были, забежали вот так в кабинку, там же этого нету стекол. Забежал парень и кричит: помогите, помогите. А когда вышла, у него левая рука и тут в области локтя, вот снаружи, курточка висит, и вот такая дырка, и рука висит. И выхожу, а с левой стороны лежит парень, молодой, убитый. И у него так вот прям джинсы как-то вот так заскочили у плавка, и голова налево повернута, и он мертвый. Я стала бежать туда, в здание. А перед вокзалом записывали женщин с детьми. Там шел на Хмельницкий поезд. Коляски валяются, палатки нету. Там так гуманитарка вот это давали. Палатки нету. З жахом згадує події 8 квітня. Нині їй доводиться проходити психологічну реабілітацію. Жінка проживає у приміщенні громадської організації «Неємія» в Ужгороді. Ось у цій кімнаті ще донедавна була бібліотека. З часу вторгнення Росії в Україну її переобладнали. Тут встановили матраци, і нині кімната стала тимчасовим домом для 3 сімей із Харківщини. Пані Людмила живе тут уже 2 тижні. Все хорошо, спасибо. Условия прекрасные. Вчера прислали фотографии уже в наш дом. Это самое, не бомба попала, а осколками стекла побила. То, что там рядом, возле второго дома, упала эта самая граната. Ужас, страшно даже подумать об этом, что там делается. Так что уже думали быстро возвращаться, тут непонятно, возвращаться куда, если там все разрушено. Так само переобладнали й кімнати дитячого садочку на території. А з 4 квітня Неємія підписала партнерський договір з організацією ООН у справах біженців. Тепер волонтери спільно надають комплексну підтримку вимушеним переселенцям. Наша організація буде працювати в 18 територіальних громадах, включаючи місто Ужгород. Вимушено переміщеним особам наразі надається грошова допомога на протязі 3 місяців в розмірі 2200 гривень, також допомога гуманітарна у вигляді предметів необхідності першої, це і одяг, це і будуть засоби домашнього вжитку. Так само допомога центрам, де знаходяться вимушені переміщені особи, так компактно проживають. Одне із завдань організації – моніторинг потреб біженців. Тут жителі проходять і реєстрацію. Мають нагоду отримати і фінансову підтримку. Можна у вас паспорт, так, будь ласка? Дякую, дякую, дякую. Так, ваше ім'я? Світлана. Чудово. Зараз я реєструю вашу фамілію, ім'я? Братун Світлана. Все добре, ваші документи. Чекайте смс на ваш номер телефону. Має прийти через 2-3 тижні, місяць максимум, з вказівками, куди нам на Укрпошту прийти. Я в разі, якщо Укрпошта не працюватиме або не буде достатньо коштів, то гроші прийдуть вам на банківську карту. Добре, дякую. Добре, чудово. Все гарно. Реєстрація пройдена. Вже через деякий час пані Світлана через Укрпошту отримає гроші з розрахунку 2220 гривень на одну особу в сім'ї. Серед завдань і надання гуманітарної допомоги. На території громадської організації є хаб із одягом та іншими необхідними речами. Побачили, що тут люди можуть прийти зареєструватися по цій програмі ООН для того, щоб отримати грошову допомогу. Тут от у цьому наметі у нас є допомога, це і засоби гігієни, це і одяг, і памперси для дітей, вся ця необхідна гігієна для дітей, для дорослих. Також люди можуть отримати там, у тому наметі, вони можуть отримати новий одяг, який також нам надало УВКБ ООН у рамках нашої цієї партнерської співпраці. Тут допомагають відновити документи, надають психологічну підтримку. З людьми працюють фахівці різних профілів. Наразі у роботі задіяно близько 30 реєстраторів, але подібні центри допомоги вже ближчим часом з'являться у 18 ОТГ області.
Також будемо їх інформувати, які послуги вони можуть отримувати у нашій місцевості, куди вони можуть звертатися за допомогою, як звернутися за медичною допомогою, як оформити дітей в школу. Також будемо надавати допомогу у відновленні документів, юридичні консультації, якщо буде така потреба. Ну і, звичайно, якщо будуть виникати складні випадки, то будемо скликати вже мультидисциплінарні такі комісії для вирішення тих питань, які у людей є. Наразі у Неємії проживає понад 200 осіб. Житло для постраждалих українців внаслідок агресії Росії надають тимчасово. Після реабілітації волонтери допомагають жителям знайти житло, зокрема за кордоном. Наразі працює на евакуації жінок та дітей за кордон. Веземо, селимо, харчуємо безкоштовно до багатьох країн. Ми збираємо людей саме тут і стартуємо з нашого центру, щоб люди не йшли через кордон, я не знаю куди і так далі, і так далі. Тому вони їдуть саме звідси. І вже там німецька сторона, їх зустрічаємо. Я, так сказати, місія, я домовляюся з німцями або з іншою країною. Пані Любові з Краматорська наразі ще не визначилася, що робитиме далі. Але всім серцем жінка вірить, що вже ближчим часом зможе повернутися у рідний дім у вільному українському Краматорську. Я надіюся, вірю. От це ж щось буде тут на Донбасі, от зараз. От це буде рішаюче. Вони хочуть Слов'янськ, значить, забрати Краматорськ всю Донецьку область туди. Ну, я так надіюся, що цього не буде.